як у Флориді готуються до потужного буревію, куди їди водять туристів під час виверження вулкану на острові Стромболі, і чому в Австралії природу захищають роботи. Про це та інше у нашому огляді. Бразильські індіанці долучилися до гасіння лісових пожеж. Україні бракує рятувальників, тож племена, що населяють Амазонію, самотужки намагаються протидіяти стихії. Осередки займання гасять ручними помпами та закидають землею. А у сусідній Болівії вогнеборцям допомагає навіть президент країни. Ево Моралес разом з пожежниками гасив полум'я в палаючому штаті Санта-Крус. Цьогоріч джунглі у басейні Амазонки знищують рекордні лісові пожежі. В Бразилії понад 80 тисяч займань. У Болівії вже вигоріло майже мільйон гектарів лісу, який вважається легенями планети. А на острові Стромболі продовжується видовищне виверження вулкану. У повітря здіймаються стовпи диму та попелу, а розпечена лава, що стікає по схилах, відбивається у густих хмарах червоними спалахами. Місцеві жителі до активності вогняної гори звикли, а от численні туристи – вражені. Вони з острахом спостерігають за нестримною силою природи. А для найсміливіших гіди пропонують екстремальні екскурсії до вулкану вночі, коли розжарені потоки виглядають дуже ефектно. Сильний смерч пронісся над китайським містом Гаосюн. Торнадо зафільмували місцеві жителі. 9 людей постраждали. Їх ушпитали з легкими травмами. Вихор пошкодив понад 150 осель, зривав дахи, валив дерева і підіймав у повітря автівки. Тим часом у Флориді готуються зустріти буревій Доріан. Будівлі укріплюють мішками з піском, у штати з сусідніх регіонів перекидають військових. Від середи тут оголошено надзвичайний стан. Люди запасаються водою та харчами. Удару стихії очікують цими вихідними. Зараз Доріан атакує Кариби. За прогнозами синоптиків, коли він дістанеться американського узбережжя, то сягне четвертої категорії з 5 можливих. А от в Австралії захищатимуть природу за допомогою роботів. Науковці вигадали підводний дрон, що оберігатиме корали від хижаків. Машина полює насамперед на отруйних морських зірок, які об'їдають молоді пагони на рифах. Окрім того, робот збирає інформацію про стан екосистеми та аналізує наявні проблеми. Останнє дослідження науковців, яке проводять раз на 5 років, показало безпрецедентне збідніння фауни, що населяє великий бар'єрний риф. Це пов'язують з впливом глобального потепління та руйнівною діяльністю людини. У Сполучених Штатах офіційно стали до служби космічні війська. Президент Дональд Трамп призначив командування нового, 6-го підрозділу американських збройних сил. Його завдання – боронити інтереси США в космосі, перехоплювати та знешкоджувати ракети, запущені в напрямку штатів. У складі цих військ 87 підрозділів. На їхнє утримання лише цьогоріч виділено 12 мільярдів доларів.